велика радість. І нам було так трошки незручно, да, коли дійсно було Різдво, а на вулицях, да, виходячи з храму, життя відбувається так якби повсякденне. Також для нас це велика радість і це має велике значення для нас. 24-го ввечері о 8-й годині буде така зустріч для цих, які, може, ніколи не були або не знають історії цього храму. О без 10-9 принесуть нам пластуни віфлеємський вогонь. І потім, після цього внесення вогню, починається головна служба, пастирка о 9-й годині. І ми будемо теж запалювати цей віфлеємський вогонь. 25 грудня о годині 12-й служба, потім дитяча різдвяна вистава після цієї служби. І о 18-й годині тут ще теж служба і потім спільне колядування перед цим вертепом, який тут видно за нами.